Із вулиці Незалежності, із Яслова, фасад 19-го будинку виглядає охайніше, ніж з двору, говорить мешканка 4-ї квартири Ганна Гуменна. За її словами, у збудованому в 1936 році будинку принаймні 45 років, відколи вона тут мешкає, капітальний ремонт не робили. Криша протікає повністю, гнилий шифер, повністю. Зруб, це дерев'яне, це верх. Він прогнив, шашель поїла, там був пожар, він теж, його треба укріпляти. А це сусідній будинок за номером 21, заселений в 1965 році. Мешканка 26-ї квартири Марія Білоус показує тріщини в під'їзді і найбільшу ззовні. Вона наскрозь і на ту сторону, і звідси, бачите, а всередині можна таку руку пихнути. Про це говорить і мешканка 4-ї квартири Надія. Будинок, третя частина, ви бачите, пополам, тріснула. Квартира дері. Житель 12-ї квартири 19-го будинку Павло говорить, його будинок продовжує руйнуватися, а 21-й розсуватися ще й тому, що поміж ними курсує автотранспорт. Раніше було рішення міської ради закрити цей проїзд. Рішення анулювали, проїзд відкрили. Воно тріщить не від добра. І в нас землетрусу не буває в такій сильній амплітуді, щоб такі були розрухи. Ганна Гуменна показує переписку впродовж 10 років із різними інстанціями, куди жителі зверталися з приводу капітального ремонту будинків. Це відписки, що влаштують козирки, поточний ремонт покрівлі, ось сюди теж зроблять, обіцяють поточний ремонт фасаду у 2018 році. У тому ж 18-му році, продовжує Ганна, мешканці 19-го будинку створили управління співвласників і уклали угоду з житлосервісом. О, ремонт на мешканців. Що ремонт у вашому будинку буде проведено лише за наявності та в межах достатньо сплаченої суми. Якщо будинок передається у приватну власність, то перший ремонт робиться. І як старий будинок більше 50 років, то ремонт робиться не за рахунок мешканців і частки мешканців, а повністю 100% робить держава. Хмельницький адвокат Микола Бігняк пояснює. Згідно діючого законодавства, весь тягар утримання та ремонту спільного майна мешканців лежить на співвласниках. Однак в нашому випадку необхідно вивчити питання щодо аварійності цього будинку, того, що органом місцевого самоврядування створювати комісію. Орган місцевого самоврядування повинен розглянути питання щодо включення в муніципальну програму. Павло розповідає, споруди кілька разів оглядали комісії з різних інстанцій, але аварійності будинку не побачили. Будинок в аварійному стані. У мене тріщина була в несучій стіні, углові в палець. На то все закрили очі. Іде штукатурка, падає на голову. Діти ходять, онуки ходять. Там ще більше вісить. Дітвора бігає, дасть по голові, що буде. Чи можливий ремонт цих двох будинків за кошти громади в разі визнання їх аварійними, запитуємо керівника компанії-управителя Віктора Бадраха. Закон трактує дуже просто. Визначає знак аварійності тільки державна експертиза. Ми лише надаємо послуги, не завтра кличуть туди. Я думаю, що по поводу цих будинків. Треба щось робити, тому що то біда, ходимо по острію ножа. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.